на всі 100. 100% енергії ранку. Також, друзі, не забувайте про нашу сторінку у Фейсбуці Йоа Миколаїв, зелена аватарка. Заходьте туди і буквально десь за годинку після закінчення нашого ефіру ви зможете подивитися наш ефір. Так, саме подивитися, тому що тепер радіо без камер не працює, так? Нас можна не тільки слухати, а ще й бачити. Заходьте, залишайте сьогодні свої лайки у вигляді сердечок. Так, друзі, це буде десь приблизно о 9-й, можливо, 10-й найпізніше. Так, але обов'язково заходьте. Я думаю, що варто вже повідомити тему нашого етеру. Можливо, хтось перед піснею ще був не з нами, а зараз ось прокинулися і долучилися до нас. Добрий ранок. Так, ми кажемо вам доброго ранку, і сьогодні, друзі, у День всіх закоханих студенти Миколаївського осередку Української академії лідерства влаштують флешмоб на Соборній, а вже завтра проведуть романтичний квартирник у себе в осередку. Детальніше про ці заходи, а також про те, чим розважити себе 14 лютого і навіть 15-го, розповість Кирило Ратушняк, студент Української академії лідерства та ментор романтичних проєктів. Доброго ранку. Доброго ранку. Кирило, як в тебе настрій, як в тебе справи? Перше, дякую за таке чудове представлення, так гарно про мене сказали. Так, і, як вже сказали, мене звати Кирило, я студент Української академії лідерства. Я радий вітати всіх, хто слухає нас в такий ранній час. Ми знаємо, що ви всі не з Миколаєва, так? Так, в нашій академії навчаються студенти зі всіх областей України. Тобто це така, можна сказати, збірна усіх студентів. І з якого міста ти? Я сам з міста Ірпеня. Так. Ага, Ірпінь. Ого. Так, Ірпінь, це біля Києва. І найцікавіше, що в академії збираються спеціально максимально змішані студенти, для того, щоб люди знайомились по всій країні. І... Бо Україна єдина, тобто неважливо, з якої ми частини країни, з якого ми міста, ми всі українці. Ось це... такий девіз Української академії лідерства, наскільки я розумію. Один з них, так? Ну, один із них, так. Так, тому що мотиваційних девізів у кого, а в академії точно вистачає. Але все ж таки пропоную поспілкуватися про День закоханих, про заходи, які ви будете організовувати. Ось перед тим, як ми запросили тебе до студії, ми тут з Денисом розповідали, що хтось готується до цього дня заздалегідь, а хтось тільки вчора, можливо, і зараз прокинувся, такий, стоп, 14-й, День закоханих, потрібно щось робити, йти купувати, так, якісь приємні речі, сюрпризи для своєї другої половинки, хоча кажуть, що всі люди цілі. Ось як в тебе з цією справою, скажи, будь ласка, чи готував ти для когось особливе якесь привітання? Насправді, от я зараз признаюся, я один із тих людей, які тільки згадали, що скоро День Святого Валентина. Що, сьогодні вже? Сьогодні вже. Але в тебе ще є час. Час є до вечора, я думаю. Ось так. В нас в академії ми також будемо святкувати День Святого Валентина, і в нас до вечора є час, тому я думаю, але в мене зараз нема такої людини, спеціальної людини, якій я хотів подарувати щось, тому... Але все ж таки, я думаю, у вас вистачає насправді ініціатив в Академії лідерства, що до цих таких ініціатив, які я зазначав, потрібно готуватися все ж таки заздалегідь, а не за день. Тому що якщо навіть до того флешмоба готуватися за день, то нічого не вийде. Ну так, звісно, тобто флешмоб – це не справа одної секунди, тобто його потрібно часто репетирувати і, в принципі, потрібно бути, можна сказати, як одна команда, тобто одним рухом все показувати. Ми не можемо різнобій, тобто це виглядало зовсім не гарно. А про флешмоб ми згадали вчора, так? Ми спілкувалися з Віктором Смірновим, ініціатором. Так, про трамвайчик кохання. Наскільки я розумів, ваші заходи будуть якось поєднані, так? Тобто на трамвайчику закоханих, тобто наша академія буде два рази представляти свій флешмоб, тобто це о 5:28 і о 6:12. Ну, тобто, це саме те, що ми будемо робити сьогодні. Тобто, у нас такий запальний флешмоб, ми будемо надихати всіх енергію, можливо, тому кому потрібно купити ще подарунки, вони надихнуться нам і побіжать швиденько в магазин. Якщо там ще о такій годині щось буде, тому, друзі, все ж таки, не гайте часу і робіть це прямо зараз. І, до речі, слухай, ось ви кажете, що буде флешмоб о 5:00 з копійками і потім о 6:00, так? У двох місцях. Ви будете їхати трамвайчиком чи і вибігати з нього і потім швиденько влаштовувати флешмоб? Чи це буде флешмоб прямо всередині, хоча думаю, що людей буде купа і так всередині, там не буде що робити, так, а лікціями штовхатися не дуже то варто, я думаю. Чи ви будете просто очікувати у цю годину саме на Соборній, і коли буде зупинка трамвайчика кохання, якраз будете долучатися? Ну, це було б смішно, якби 37 студентів танцювали в трамвайчику. Але прикольно. Я собі трошки так часу не уявляю, але, тобто ми будемо на зупинках, звісно, це буде на вулиці,
там, де буде куча місця, де ми можемо розтанцюватися. І наші і ви будете саме сковані. Чекати на трамвайчик, так? Правильно? Звісно. Що будете танцювати? Румба, самба, танго. Це буде наш флешмоб, тобто ми зібрали рухи. Це найцікавіше, найвеселіше. Тобто я не можу їх сказати, тобто це не є якийсь танець, тобто це не вальс, не румба. Але ти зазначив, що ось у вас буде 37 студентів, правильно? Скажи, будь ласка, чи легко було зібрати ось таку кількість, до речі, скільки навчається в Миколаївській академії лідерства? 37. А, тобто всі беруть всі участь. Серйозно. І всі до одного, ніхто жоден не хотів навіть ну, заперечити. Та, ну, та, ну я не вмію танцювати, я не буду. Ну, є такі люди, є. Так, я один з таких. Ні, ну, звісно, є такі люди, які краще танцюють, такі гірше. А в нас все придумано. Хто трошки боїться або думає, що він погано танцює, то ми або назад, або в сторону кудись. Тобто, у нас найкращі спереді, а такі, що трошки соромляться, але в нас танцюють всі гарно. Де будеш ти розташований? В залежності, де буде вільне місце, так кажемо так. Тобто, я можу бути десь ззаді, може бути збоку, а може бути спереді. Тобто, потрібно тільки прийти і поглянути. Ось ти зазначив, що ви зібрали якісь прикольні рухи. Скажи, будь ласка, чи кожен миколаївець зможе їх повторити? Я думаю, з практикою, можливо, все. Тому що все ж таки мета флешмобу – це долучити до себе якомога більше людей, правильно? А, скажи, будь ласка, як довго ну, відтворювали, пропрацьовували ось ці рухи? І хто взагалі ініціатором був? Хто ось ці рухи вигадував або десь там відшуковував? Я знаю, там люди дивляться спеціальні танцювальні відео, кліпи. Дивіться, чуваки, що я вмію. Так. Ну, цей флешмоб був знайдений в інтернеті, тобто склеєний з різних рухів. І це не просто флешмоб, тобто ми його не придумали, що вона там і будемо презентувати. Тобто ми цей флешмоб танцювали у зовсім різних містах. Ми його танцювали в Києві, ми його танцювали в Маріуполі, ми його танцювали в Ізраїлі, в Туреччині, в аеропорті. Тобто... Так, то ви вже підготовлені. Так, він вже просто у нас на раз-два. На автоматі. Так. Там просто включити музику, ту саму музику, там така музика дривова, включити цю музику 2 години ночі, ми всі вийдемо на день танцювати. Яка буде музика? Я вам можу наспівати. Давай. Але це дуже дивно. Ну нічого, я думаю, заодно і миколаївці прокинуться, якщо ще щойно тільки очі класно. Почали відкривати. Там дуже класно на приспіві, там буде такі слова «I can make a hands clap», і потім будуть оплески, тобто це таке дривове. Ну, я боюся, якщо зараз почну співати, то ми втратимо деяких глядачів. Ну добре. У нас ми знаємо також, окрім флешмобу. А, до речі, так, ти казав, що флешмоб буде проходити двічі, так? Тобто, так. Якщо люди не встигли подивитися перший раз, у них є буде нагода 5.28. 5.28 та 6.12. 6.12. Тобто, там... Так, люд буде вторий хвилин. Ага. А флешмоб буде той самий, тобто ті миколаївці, які побачать його на Соборній, наприклад, і вивчать рухи, захочуть долучитися ще раз, вони мають нагоду це зробити о 6.12 вже в Народному парку, так? Чи Народний сад, як правильно називається? Народний парк? Я знаю, що раніше це був парк Петровського. Так. А де буде проходити флешмоб? Один на Соборній, так? Так, як я знаю, на вулиці Соборній. Ну, а другий там же, чи в іншому місці? Там же, так? Ага. Тобто... 6.12 і 5.20. Тобто буде 40 хвилин, якщо флешмоб сподобається, то буде 40 хвилин, щоб його завчити і через 40 хвилин з нами танцювати. Тобто коли трамвайчик буде повертатися назад, правильно? Так. Ось так. Квартирник, так? Завтра у вас також буде квартирник, ви продовжуєте романтичну атмосферу і святкуєте не один день, а два. Тобто сьогодні ми святкуємо, можна сказати, у нас внутрішнє святкування, а завтра буде зовнішнє, де ми чекаємо усіх миколаївців, ми хочемо показати, тобто, нашу творчість, тобто у нас буде не просто квартирник, тобто якісь пісні, тобто у нас буде, по-перше, він називається «Коханий квартирник», це вже така загадкова назва, і тобто концепція нашого квартирника – це не лише пісні, тобто будь-хто може показати свою творчість, наприклад, заспівати пісню, розказати якийсь певний вірш, можливо, якусь дивну історію, яка варта поділитися, і, можливо, певно якусь грати мелодію на гітарі, на піаніно, тобто це будь-яка творчість, привіт, якби, ми вітаємо будь-яку творчість, і навіть якщо людина скована або не хоче як ділитися, тобто можна завжди прийти і подивитися на інших людей, надихнутися і, можливо, наступному разу або в майбутньому, тобто все-таки наважитись. У такому форматі, я так розумію, квартирники не вперше будуть в Українській академії лідерства. У нас квартирники, можна сказати, як просто щось, ну, не буденне, але, тобто, дуже на часто. Вже невід'ємна частина, так? Так, ми дуже часто любимо собі ввечері влаштувати якісь такі пісні під гітару, у нас тут дуже багато співаків, у нас дуже багато музикантів. І... Чи граєш ти на якомусь музичному інструменті, так, або співаєш? Я граю. А чому ж ти тоді казав, що якщо я зараз буду співати, то буде дивно? А мене немає мого інструменту, як я можу співати без гітари? Тобто без гітари ти не співаєш? Так. Серйозно? Серйозно. А ще я граю на укулеле. Ух ти.
Але укулеле немає. От це, до речі, укулеле даремно. Укулеле — це, друзі, якщо хто не знає, маленька ямайська гітарка. Скільки там? 4 струни. 4 струни. На ній просто легко грати. Я пам'ятаю, ми їхали в потязі, мені дали укулеле, і я буквально через 5 хвилин вже грав пісню. Але, ну, тобто, досвід гри на гітарі все-таки відгукується, але дуже просто. Я думаю, може всі. Я думаю, просто коли у людини є бажання і час, тоді все дійсно буде просто. Ну, і вона щось робить для того. Ну, і тим паче, має бути якийсь все ж таки музикальний слух, чи як це правильно назвати. Коротше кажучи, чи є у вас якась вже програма сформована на завтрашній вечір? Так, чи можливо будуть виступати у вас не тільки студенти Української академії лідерства, а ще хтось з миколаївців, які не є студентами? Ми не робили такої, поки якоїсь Google документи або форми, тобто у нас поки немає якихось уявлень, хто що захоче співати, але тобто у нас же є студенти, які вже готові виступати, і також миколаївці як приходять, тобто вони можуть записатись, у нас буде відповідальність за програму і одразу виступати. Тобто, якби попередньо не потрібно там реєструватися, нічого. Тобто все просто. Приходь, співай або розповідай щось цікавеньке, але обов'язково тематика має бути кохання. Ну, бажано. Бажано. Але будь-яка українська пісня, вона і так гарна. Тому... Ну так, мова у нас мелодична, так? Я, до речі, друга після італійської. Італіянці, до речі, кажуть, що на власному досвіді можу сказати, що українська, коли вони чують українську, їм постійно здається, що мова йде про кохання. Незважаючи на те, хто про що говорить, вони не розуміють, про що ми говоримо, але їм здається, що ми говоримо про кохання. Ось так. Приємний факт. Ну, цікавий, до речі, факт. Я думаю, що, можливо, навіть не всі про нього чули. Що ж, я пропоную нагадати ще раз, о котрій відбудеться сьогодні флешмоб. Сьогодні флешмоб відбудеться на вулиці Соборній о 5:28 та о 6:12. А квартирник відбудеться 15 лютого, тобто завтра, за адресою проспект Богоявленський 319А, тобто це саме на базі нашого осередку, там, де ми навчаємося, там, де ми живемо. А готель Металург. Готель Металург, так. Тобто о 8:45. Вечора, так, не ранку. Ага, о, чудова можливість запитати, так навіть. Бо ми, ну, знаємо, та, раптом у когось суботу є день так робочий. Наприклад, і... ми. Ну, так, звісно, є таке. І можна якраз потім прийти, відпочити душею, можливо, і показати ще свою творчість. Я думаю, що всі насправді люди творчі, головне в тільки мірі, ну, давати можливість проявляти свою творчість, тому що інколи за своєю роботою ми про це забуваємо. Що ж, Кирило, дякуємо за візит, бажаємо вам успіхів. Сьогодні, сподіваємося, багато людей доєднаються до вашого флешмобу, так ви змієте запалати в серцях миколаївців, щоб вони долучилися Бумфая до цього свята. Так. Ну і аншлагу на квартирі, успіхів. Дякую вам. Дякуємо, що завітав. Шановні слухачі, ми перериваємось на музичну паузу і зовсім скоро до вас повернемось. 100% енергії ранку.